Змагання з баскетболу 3×3 відбувалися сьогодні у Хмельницькому. 21 команда бере участь у черговому етапі 3-го літнього чемпіонату України з баскетболу 3×3. Це другий за ліком еліт-турнір, в якому мають визначитися три трійки призерів серед чоловіків, жінок і юнаків. Вони братимуть участь у фіналі змагань. Організатор змагань Олександр Опалін каже, у всеукраїнських чемпіонатах із баскетболу 3×3 за 3 роки кількість учасників подвоїлася. У нас проводиться дуже багато змагань. Літній чемпіонат, зимовий, різноманітні чемпіонати України серед студентів та школярів. Рівень змагань дійсно виріс, бо багато учасників. Серед учасників сьогодні були гравці, члени національних збірних України. Дівчата у синій формі – гравці молодіжної збірної держави. Суперниць такого рівня, кажуть Вікторія Федоренка та Анжеліка Ляшко, на змаганнях у Хмельницькому небагато. Та баскетболістки все одно приїхали на чемпіонат. Ми тут отримуємо якийсь досвід, великий чи малий, але в будь-якому випадку це буде змагальний досвід. Змагальний досвід дівчатам знадобиться перед важливими міжнародними змаганнями. Ми в цьому році їдемо в Аргентину на змагання, де представлятимемо Україну серед 16 найсильніших молодіжних команд світу. Першими суперницями цих дівчат стали хмельничанки команда «ЛАК». Гравці молодіжної збірної України виграли ці зустрічі з хмельничанками з рахунком 21-8. Гравець хмельницької чоловічої команди «Цунамі» Артем Моргун каже, він та його команда беруть участь у чемпіонаті також задля досвіду. Ми на чемпіонаті України поки не вигравали великих нагород, але стараємось. Сюди прийшли набиратись опиту, ставати краще. Змагання тривали до вечора, а до кінця дня суддівська колегія підбиватиме підсумки та визначить фіналістів чемпіонату України. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.